Вітаю усіх, хто щойно прокинувся і уже до нас приєднався. В ефірі «Файного ранку» новини. Тож починаємо. 453 рази працівники швидкої виїжджали на виклики по області. По місту медики викликали 152 рази. За словами старшого лікаря зміни швидкої допомоги Вікторії Андріуці, в основному виїжджали на допомогу людям, які скаржилися на болі в животі і серці, тиск, високу температуру. Зокрема, учора о 22-й годині у Коханівці біля Вишнівця сталося ДТП. Перекинувся бус, постраждали четверо людей. Вони госпіталізовані у районну лікарню. Загалом, як повідомила Вікторія Андріуці, за ніч по місту госпіталізували 15 осіб, за добу 35. Учора у Лановецькому районі селяни вийшли на акцію протесту. Понад 20 жителів сіл Лопушне-Верещаки перекрили дорогу Тернопіль-Ланівці. Люди вимагали підвищення закупівельної ціни на молоко. Зараз за літр молока селяни отримують 4 гривні. Корову обійти – то є великий труд. Для корови потрібно заготовити сіно, для корови потрібно викосити те сіно, висушити, зібрати, а потім віддати. І молоко, виходить, що віддав, то я заплатив за сіно, а ухід мій остався нуль. Зараз на дорозі Тернопіль-Ланівці біля 20 людей перекрили дорогу, виступають за підвищення цін на молоко. З них 13 з Верещаків і Лопушного і 7 молодих людей з Тернополя. Галина Малишко з Лопушного має на господарці 4 корови. Каже, їх утримання наразі збиткове. З молоком ситуація критична, через те, що нас приймають молоко взагалі не людина здає, договір заключений на підприємця, підприємець здає на молочарню, і те молоко, наше людське молоко, доїжджає тільки до нашої молочарні, щоб ви знали. Від молочарні вже їде на Тернопільський маслозавод молоко підприємця. Хочу сказати, що як було молоко роки два назад по 4 гривні в магазині, то в нас брали по 2 гривні. Но зараз ситуація складається, що 20 гривень молоко в магазині, значить, хоча б по 10 гривень мали би дати нам за молоко. Степан Буцак приїхав з села Шушківці. Це за 35 кілометрів від місця проведення акції. Чоловік має 2 корови. Приєднався до протестувальників, щоб добитися підвищення ціни на молоко до 5-6 гривень за літр. Чоловік підрахував, що за рік на догляд 2 корів витрачає понад 10 тисяч гривень. Десь приблизно буде за 3 тисячі машина жому. До вас? Так. Потім треба 700 тюків соломи. Сіна, барака, ну, все треба. Солярки треба ж привезти і завезти. Все. Десь коло 13-14 тисяч треба на 2 корові гроші. Начальник відділу агропромислового розвитку Лановецької райдержадміністрації Ольга Ярмосюк вважає, що вимоги селян слушні, але вирішувати питання закупівельних цін на молоко варто на державному рівні. Ми чуємо про це невдоволення і ми, в принципі, підтримуємо населення. І ми зацікавлені, що була піднята ціна на молоко, але оскільки ми не можемо надто вплинути на це, ми вивчаємо ситуацію, от скільки, значить, де, які є можливості, як допомогти людям. Ми спілкуємося з заводами, які працюють на Лановеччині, не тільки з тими, які безпосередньо в цих селах, а й з іншими. В принципі, всіх в них позиція одна, щоб підняти якість молока, тоді відповідно підніметься ціна молока. Світлана Шумна, Юрій Багрій, новини. У Тернополі провели обласний чемпіонат з більярду серед людей з інвалідністю. Участь у ньому взяли 16 учасників. Провели ці змагання уже у 24-те. Ну, як проходять змагання, у нас розписуємо сітку. Сітка йде таким чином, що ми попадаємо між собою так, щоб пограти по кілька разів. Американського більярду гра дуже проста. От зараз мій удар, я б'ю куди хочу, щоб тільки щоб забити шар. От. Рахунок до стандартного, як в більярді, до 8.
з одної партії визначаємо переможця. Граю в цю гру вже довший час, десь 5 років. Запрошують мене з інваспорту. Приходжу, стараюся по можливості кожного року. Призові місця, як коли виходить, але, як то казали, головний олімпійський девіз, головне не перемога, а участь, спілкування між людьми, підбадьорювання морально-бойового духу. Проводимо мільярд, виявити найсильніших, які будуть захищати честь нашої області на всеукраїнських змаганнях. За добу у Тернополі народилося 10 дітей. В Тернопільському перинатальному центрі, що на БАМі, народилося 5 немовлят. З них 2 хлопчиків і 3 дівчаток. Про це нам повідомила заступник директора з дитинства і пологової допомоги Тернопільського пологового будинку Ольга Сидорчук. У перинатальному центрі «Мати і дитина», що у центрі міста, народилося також 5 малюків, з них хлопчиків 3 і 2 дівчаток. Про це нам розповіла лікар-статист приймального відділення. За словами медиків, усі немовлята здорові. На цьому у мене все. Побачимося з новинами уже за півгодини.